нас дуже багато охорони. Де ви бачите охорону? Зараз буде історія про охорону одного дуже непростого будинку і дуже непростої родини. Але перед цим хочу запросити вас до перегляду нашого нового проекту «Геометрія Л». Щоб нічого не пропускати, раджу підписатися на наш канал. І нагадую, ви можете підтримати нас фінансово. Дякую. До речі, а де живе сам Медведчук? Цікаво ж. Його будинок вирахувати не складно. Ідеш містом, бачиш, якісь люди тягають щось надзвичайно схоже на чохли для зброї зі зброєю. І ось куди вони її тягають, там і живе Медведчук. Взагалі, рівень охорони у пана Медведчука такий, ніби він не український депутат в Україні, а навіть не знаю, представник ворожої держави під час війни. Ну да. Окей, репортаж Марії Землянської. 27 серпня. Київ. Впритул до центру столиці, вздовж Байкового кладовища тягнеться вулиця Монтажників. З обох боків дороги тісняться приватні маєтки. Скромні будинки чередуються з елітними палацами. 17:35. На вулиці стоять двоє міцних хлопців у чорній, як у військових, формі. Час від часу дивляться на годинник, переходять з одного боку дороги на інший. За 20 хвилин один з них перекриває дорогу. Повз проїжджає кортеж з 3 машин. Рух одразу ж розблоковують, а самі хлопці у чорному зникають за рогом. Одна з автівок паркується під парканом. Водій і 3 пасажирів розвантажують багажник. Вантаж у чохлах. Чохли схожі на ті, в яких транспортують зброю. Усе несуть у бік будинку. За 10 хвилин чоловіки у чорному повертаються. Ще один виходить далі вздовж дороги. Картина з блокуванням руху повторюється. Чекають ось на ці машини – Майбах, Ленд-Крузер та мікроавтобус Мерседес. Кортеж теж їде до цих воріт. Подібну картину фіксуємо кілька днів поспіль. Чоловіки у чорному блокують дорогу, випускаючи або пропускаючи кортежі. Під воротами постійно чергують автоохорони. З висоти цей будинок більше схожий на палац. Видають розміри та декоративні вежі. З вулиці більше схожий на фортецю. Високий паркан та впритул щільно висаджені дерева ховають мешканців маєтку від сторонніх очей. Натомість самим мешканцям просторонніх звітують камери, якими увішаний увесь периметр, і чоловіки у чорному, які час від часу виходять на розвідку. А от тепер спробуйте здогадатись, кого так ретельно охороняють. Генпрокурора? Ні. Нового прем'єра чи очільника міністерства? Теж ні. Керівника СБУ чи Генштабу? І знову ні. Насправді і паркан, і камери, і охорона – усе це тільки для того, щоб забезпечити захист однієї родини. Родини звичайного кума президента Росії, а віднедавна нардепа Віктора Медведчука. Ось ця автівка з кортежу записана особисто на Медведчука. Цей припаркований Мерседес на його тещу. Медведчук – ідеолог проросійського руху «Український вибір», кум російського президента Володимира Путіна, екс-голова адміністрації президента Леоніда Кучми, нині нардеп від партії «Опозиційна платформа за життя». Партія пана Медведчука, там ще є великі питання, чи це його партія, чи там це тимчасове об'єднання, і хто вони такі. Є великі питання, звідки у них гроші на фінансування партії, звідки гроші на фінансування каналів. У нас є відповіді, об'єми, кеша, звідки і з якої країни вони все це отримають. І це дуже буде гучна історія, яка дуже погано закінчиться. Історія справді гучна і може закінчитись погано, адже стосується не тільки фінансування партії та телеканалів.
Головне питання, чиї інтереси представляє Медведчук в Україні. Медведчук, який протягом останніх 5 років ледь не щотижня літав до Росії. Медведчук – один із перших, проти кого США ввели персональні санкції через загрози миру та суверенітету України. Тож ключові активи Медведчука переписані на дружину Оксану Марченко. Ось і цей маєток і пів гектара землі оформлені на телеведучу і бізнесвумен Марченко. Этот дом принадлежит моей жене, он принадлежал раньше моей жене на право собственности. Мы проживаем в Пущеводице, в моем доме. А хто в будинку дружини проживає? Никто не проживает. Але там дуже багато охорони. Вы знаете, я не знаю, охраняет, значит, дом. Потому что там бывает и жена, и я бываю. А коли востаннє ви там були? На Медвинской? Вчера. Родина Медведчука напряму і через афільовані з ними компанії – власники елітної нерухомості. Наприклад, записана на Марченко тільки одна фірма «Укркапітал» і тільки у Києві володіє більш як 10 квартирами та більш як 10 паркомісцями у елітному будинку на бульварі Шевченка, 27Б. Ще 12 квартирами у будинку на Грушевського, 9А, де по сусідству має апартаменти президент Володимир Зеленський. Є майно на Івано-Франківщині та Хмельниччині. На інші компанії записана нерухомість на Закарпатті та Львівщині. Земля і будинки є в окупованому Росією Криму. Охороною родини Медведчука і будинків Медведчука опікується фірма його соратника, а тепер і колеги по партії Віктора Чорного – охоронна компанія «Шторм». Працівники «Шторму» настільки хороші охоронці, що не соромляться порушувати закон. Наприклад, коли мова йде про журналістів. 4 години в лісі і переслідування. Так завершилося наше знайомство з працівниками «Шторму» у березні цього року. Ми з колегами знімали територію Державного управління справами. Будинок відпочинку Пуща-Водиця. Охоронцям Медведчука це не сподобалось. Не сподобалось, бо будинок Медведчука межує з Дусівською землею. У 2002 році частина державної землі перейшла у приватну власність футбольного клубу «Динамо Київ». Пізніше ділянку у лісі розділили. Так на ній виросли приватні маєтки. Ось цей на 6 гектарах серед лісу звели для родини Медведчука. Порушені кримінальні справи про замах на Віктора Володимира Медведчука. У нас тут підготовлені групи, які хочуть його ліквідувати. І ми не знаємо, що дані особи працюють на телеканал, чи вони працюють на даних осіб. Керівник і один із співвласників «Шторму» Бойченко приїхав підтримати своїх працівників у протистоянні з журналістами. Приїхав Бойченко підтримати і своїх шефів на перше засідання нового парламенту. Мне когда-то сожгли дом, были нападения на то место, где я живу, несколько раз со стороны национал-радикалов, поэтому я вынужден обращаться за помощью охраны, и такое количество охраны, которое охраняет мою семью, мой дом и, естественно, меня. Виходить, одвічні гоніння з боку радикалів змушують родину Медведчука кочувати з одного київського палацу до іншого, тримати всіх сусідів на мушці камер спостереження, а водіїв – у створеному охоронцями Медведчука заторі. Але навіть якщо високі паркани, охорона вдома, охорона в машині, охорона на роботі і можуть гарантувати безпеку, то навіть 1000 охоронців навряд чи врятують від страху. А фінальної студії не буде. Замість неї я вам скажу, що ми нарешті вивісили ще 1,5 місяці тому записаний перший випуск нашого нового проєкту «Геометрія Л». Тицькайте сюди, дивіться, залишай свій коментар із приводу тих питань, про які ми там говоримо в програмі, і з приводу самої програми. Це для нас першачок. Нам важливо знати, що ти думаєш. А серед тих, хто залишить коментар, ми щось хороше розіграємо. Все. Тицькай.